будемо говорити з Наталією Гуменюк, керівницею об'єднаного прес-центру сил охорони та оборони «Південь». Пані Наталю, вітаю вас в ефірі марафону. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Перш за все, от про те, як даємо відсіч, я хотіла запитати про цю потоплену баржу, яку ми відправили в повному складі, я так розумію, на концерт Кобзона. Що відомо, які є подробиці? Наразі результати ще дорозвідуються безпосередньо по цьому потопленню, як то кажуть. Але ми бачили і розуміли, що саме завантажену баржу ми відправили, оскільки вони намагаються будь-якими засобами створити собі альтернативні шляхи для переміщення цих сил та засобів, безпосередньо там і боєкомплекту, і озброєння та техніки, те, що чого їм не вистачає, оскільки наші результати бойових дій свідчить красномовно про те, що вони втрачають, навіть коли намагаються, зібравши якийсь умовний кулак з десантно-штурмового підрозділу типу взводу спрямувати в наш бік, він все одно зазнає відсічі і повертається на вихідні позиції. До того ж, вони поступаються своїми рубежами, вимірюють глибину своєї оборони, і наші підрозділи продовжують позиційні бої, закріплюючись на тих позиціях, які вдалося вивільнити. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми зараз говорити про подробиці вибухів в Херсоні і в Олешках, про які пишуть в соцмережах? Чи можемо ми підтвердити офіційно цю інформацію, принаймні? Наразі все ж таки знов звернусь щодо режиму інформаційної тиші. Вона нам вкрай потрібна, оскільки ми попереджали за пару діб до цього, що з 17 по 20 на Херсонщині, зокрема, планується ціла низка таких диверсійних і заходів, які будуть дуже шкодити іміджу, зокрема, Збройних сил України. Ворог намагається створити провокації такого типу, щоб населення Херсонщини повернуло своє розуміння в інший бік. Вони намагаються донести до них інформацію, що не вивільняють їх, а захоплюють. Саме тому провокації з стріляниною посеред Херсона, провокації з вибухами, різного роду заходи, які вони висвітлюють в першу чергу на своїх пропагандистських каналах, саме на це треба звертати увагу. Якщо подія ще не завершилась, а вже кореспондент російського телебачення вирві подій, робіть, будь ласка, висновки. Стандартна їхня поведінка. Дякую вам, що розказали нам цю інформацію. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру сил охорони та оборони «Південь».